Секрети економії, підвищення тарифів на комунальні послуги змушує українців переходити на енергозберігаючі технології. Винахідник радіолюбитель з Кіровограда вже кілька років живе в енергонезалежному будинку. Електрику отримує від сонячної та вітрової енергії, газом майже не користується. Секретами заощадливості поділився з Миколою Момигою. Кіровоградець Павло Мазуренко почав цікавитися енергозберігаючими технологіями кілька років тому, коли почали підвищуватись тарифи на енергоносії. Щоб економити на електроенергії, встановив сонячні панелі та вітряк. Знайшов спосіб заощадити і на самому обладнанні. Для цього застосував свої знання з радіотехніки і виготовив деякі елементи системи власноруч. Якщо зібрати систему на гелієвих акумуляторах, все як положено, то це буде така сума, що одразу людина просто узнав об этом, взялся за голову и забыл про это. Я вот из-за чего у меня так получилось, что оно пошло. Потому что, ну, да, вот кинулся куда-то, дорого. Ну, а можно же есть же пути там. Вот, можно, например, взять там аккумуляторы вот так, как собрать. Тоже взять бэушные, выбрать с них наилучшие. Они будут еще работать и работать. То есть. Замість високовартісних гелієвих батарей для накопичення енергії чоловік використовує старі автомобільні акумулятори. Вони після удосконалення можуть прослужити ще кілька років. Эта система стабильна, 140 ампер, там 100% все как есть. При такой мощности, скажем, ну, 100% телевизор, лампочки, холодильник, ну и компьютер какой-то один будет. То есть это будет работать, при том, если мощность, скажем, ну, зарядить это все, то на сутки хватит. Від енергії сонця та вітру у будинку Павла Мазуренка живляться усі побутові прилади. Працюють навіть потужні електроінструменти. Повністю від загальної електромережі Павло Мазуренко не відключається. Проте платить за світло не більше 3 гривень на місяць. Не боїться винахідник і відключень електроенергії. Якщо нету сонця, то вітер все одно є, і це йде якась енергія. На освітлення цього вже вполне достатньо. Тобто для освітлення, скажімо, у мене 300-ваттний всього генератор, це немного. Але він постійно себе крутиться, накапливає, заряджає. Для світла це вже вистачає. Тобто такого, щоб не було електричества взагалі, ну, все стало. Такого не буває. Майже не користується винахідник і газом. Будинок опалює дровами, листям, тирсою. Блакитне паливо використовує лише для приготування їжі. У планах – побудувати установку, яка вироблятиме власний газ. Я ще планую, може це зараз поки так громко звучить, біогенератор зробити, біореактор. Тобто, іменно добича газу. Это очень удобно будет. Свой газ, он, его не отключат никогда, не это. То есть будет такая камера, в которой будет складываться всякие там органика, и будет вырабатываться. Немного, конечно, я не говорю, что там тысячи кубов газа, там буквально десятки кубов, но этого достаточно. У підвищенні тарифів Павло Мазуренко знайшов позитив. Говорить, що це стимулюватиме людей більше заощаджувати і користуватись альтернативними джерелами енергії. Фінансове положення зараз взагалі у людей плохое, тобто нестабільне, денег нету. Но якщо появляється какая-то день, то лучше його там ні в недвижимость, ні в этот, ні вот вложить именно в енергоресурси. Это, ну, как бы будущее. Своїм досвідом кіровоградець готовий ділитися з усіма, хто забажає зробити енергонезалежним і свій будинок. Микола Мумига, Сергій Баранюк, День за днем.